власне, команда, яка йде на вибори, зокрема, команда «Вива Свобода», вони дуже великий акцент у своїй програмі і у програмі дій, що вони будуть робити після перемоги, також, власне, роблять на співпраці з активною частиною міста, з активними містянами. По-перше, ну, скажімо так, у нас вже є ряд прикладів, коли підтримуються ініціативи самих простих звичайних полтавців, яких дістала та чи інша проблема, вони її намагаються вирішувати самотужки. Другий момент – розвинутий громадянський сектор – це взагалі ознака цивілізованого суспільства в тій самій Європі. Це значуща така сила, яка є двигуном розвитку тієї самої громади, розвитку міста. Тобто, власне, різноманітні і грантові програми, і підтримки ініціатив, знову ж таки, громадських організацій. І, власне, залучення досвіду волонтерства, бо ті самі Європі і Америці, наприклад, і ті самі школярі, і будь-які взагалі молоді люди, які хочуть досягти щось в житті, вони певну частину свого часу віддають на волонтерську діяльність. Це є світовою нормою, тобто це не є примус якийсь, а це є світова норма, світова практика. І, відповідно, таким людям в цивілізованому світі даються якісь преференції і при прийомі на роботу, і при інших моментах там дозвілля, допомоги молодим сім'ям і так далі, тому подібне. От, власне, оці всі речі теж включені в нашу програму. Дуже приємно, що мене запросили, власне, до цієї команди. І, скажімо так, мій досвід по напрямку роботи у громадському секторі, думаю, що він дуже сприйдеться для того, щоб потім міськрада дійсно працювала із жителями Полтави, особливо із активною їхньою частиною, а не було так, як зараз, коли, ну, скажімо так, можновладці роблять щось собі, а місто живе своїми проблемами і самі викарабкуються люди, як тільки можуть, з цих наших всіх проблем, які ми знаємо, починаючи від дорог, там, закінчуючи освітніми проблемами, там, влаштування дитини в ті самі дитячі садочки, там купа інших речей. По цьому в мене все.